Да, кто сюда за ворота? Кто беда за ворота, давай, меня сюда подавай. Давай. Внимание, уважаемые зрители, спонсор этого конкурса ваш. Сели нами любимый магазин Богемия. Да. А гости что, не люди? Да. Ну, давайте. Да. Давайте ще гостям пропустимо все-таки одного гостя. Людина з Бершаді приїхала. Нехай проб'єш. Дайте, дайте гостю, будь ласка, да. Відступіть два шага назад. Почти. Чуть-чуть. Сподіваюсь. Да. Да. Так, уже... Є. Два фіналіста є, да. Так, все, другий круг закінчився, так? Да? Ще один, так. Да. Ще два чоловіка. Не забив. То другий вже б'ють, другий вже все, два фіналісти. Да, два фіналісти є вже, так. Да. І за м'ячиком, будь ласка.
Два, дві людини лишилося. Чи скільки? А ми ще не били то. Да, по другому разу? Ні. Ну, а якщо ви не били. Били тільки все. Вже время, два фіналіста все розіграли. Було время, щоб попасти. Ні, правильно я говорю? Два сталося, все, це грали. Давайте бити. Я не знаю, я уже прошу. Откуда ты не знаешь? Начинается второй час.